У кожному випадку, шановні панове, вітаю. Ми маємо сьогодні особливого гостя, він вже був в Нью-Йорку серед нас, але тема фактично буде порушена сьогодні досить специфічна. Ми маємо теж книжки нашого гостя, які ви опісля зможете закупити, навіть з автографом. За автограф не береться грошей, це є Голодомор 32-33. Робота «Геноцид українства», праця професора Володимира Сергійчука. Ця книжка вийшла, здається, минулого року, якщо не помиляюся, правда? Свіжа, тільки що. Щойно свіжа, щойно. Нове видання, нове видання. Нове видання, перевидання. Так. Тема Голодомору є, очевидно, в першу чергу дуже болісна тема. Вона вимагає, очевидно, молитви, пошани, вшанування пам'ять жертв. Але сьогодні ми зійшлися не тільки, щоб вшанувати, а щоб зробити певний аналіз. Багато книжок вже вийшло на цю тему, фільмів, до речі. Фільм останньому минулому році який був продукований канадцями. Я, до речі, хотів би привітати присутнього тут адвоката Богдана Онищука, який аж з Канади приїхав, бо він так цікавиться цією темою. Він дуже гарна людина, помимо того, що він юрист, але він гарна людина. І ця тема стала через різні причини спірною. Не, що відбулася така подія, але питання геноцид, не геноцид. Вийшла, наприклад, дуже позитивна книжка на тему Голодомору американської журналістки з Washington Post Енні Еплбаум, яка, книжка блискуча, але де ви читаєте про геноцид, то вона цитує Лемкіна і доводить всі аргументи, що це був геноцид, а на кінець робить заключення, що то не був геноцид. Тоді питання є кількості жертв. Ще діаспора, до речі, говорила в 30-х роках, українська діаспора в Америці, в Канаді, про кількість жертв. Можна було говорити про це, що Сталін говорив про кількість жертв, що він говорив Черчиллові, що було 10 мільйонів і так далі. Але встановлено було кількість 7 мільйонів. Роберт Конквест говорив на тему, написав книжку, до речі, де він встановив 5 мільйонів на самій території України, а пізніше він сказав не менше 1 мільйон поза територією України. І фактично ми трошки не як євреї, бо євреї встановили зараз після закінчення Другої світової війни, що кількість жертв було 6 мільйонів і тримаються тої цифри до сьогоднішнього дня. І працюють, до речі, над тим, щоб розкривати і вшановувати поіменно осіб, які були жертвами того Голокосту. В нашому суспільстві, мабуть, це може бути тільки серед українців, наука почала йти в другу сторону. І була аналіза зроблена навіть за радянських часів. За радянських часів взагалі промовчували Голодомор, казали, що воно не відбулося. З часом сказали, що був голод, але не було геноциду, що голод був всюди. Голод був не тільки проти українського народу. Станіслав Кульчицький, який, до речі, був старшим радником Національної академії наук України в історичних питаннях, один з перших, який поїхав і пірнув в архіви московські, він говорив також про справу геноциду, число, яке він дав у 80-х роках. При кінці 80-х років було 3,9 мільйон українців, які згинуло на території України. І він закостеніло цієї цифри тримається до сьогоднішнього дня. Натомість знайшлася група, я думаю, під його кермом демографів, які цю цифру, до речі, повторюють, і їхня остаточна версія є 3,9 мільйонів на території України, страчених жертв додаткових пункт 6 мільйонів, тобто
все разом 4,5 мільйонів жертв на території України. А очевидно, коли ми говоримо про поза Україною, то прошу мати на увазі, що є Кубань густо населений був українцями, не тільки густо населений, але декрет, я від вас доповіді не забираю, 22 січня 1933 року закрив кордони, і тільки кордони України, що не можна було виїжджати, і кордони Кубані. А, наприклад, в Казахстані, де казаки потерпіли також внаслідку Голодомору, але навіть допомога пізніше прийшла зі сторони Радянського Союзу казакам, а казаки могли виїжджати, ніколи не були закриті кордони, а кордони тільки були закриті Україною, на Україні і на Кубані. І тому професор, який буде перед вами сьогодні виступати, читати лекцію, як кажуть в Україні, мабуть, найбільш відомий своєю дослідницькою роботою. Я маю його майже всі твори, і одна шафа бібліотеки є замала. Там, здається, понад 100 книжок. Я казав, що він нарваний, але він дуже плодовитий. Він щось його притисне, і він мусить дослідження робити і пізніше це видавати. Він робив дослідження в справі владики Андрея Шептицького, в справі Степана Бандери, в справі Романа Шухевича. На різні теми я поручаю вам, коли ви є в Україні, піти до бібліотеки і шукати Сергійчук Володимир, і ви побачите дуже багато дослідницької. Не треба йти в Україну, в бібліотеку Конгресу США, там все є. Конгресу США, окей, добре, то до Вашингтону принаймні поїхати. Тому ми вирішили, Фундація Українського вільного університету вирішила запросити шановного професора сьогодні для аналізу, власне, чисельності, кілько було цих жертв. Я можу вам сказати наперед таємницю, що це не буде заключення. Тобто ми не дійдемо сьогодні до заключення, але ми краще зрозуміємо велич цього геноциду, бо ми зрозуміємо, що ті цифри 3,9 мільйон на території України це просто зменшення кількості і непошанування тих жертв, які були. А дослідження повинно, очевидно, далі відбуватися. Я вітаю рівночасно Сенат американський, який проголосував останніх двох тижнях, чи на початку останнього тижня проголосував, що резолюцію, в якій є написано, що раз вони схвалюють, це, що заключення, до якого дійшла комісія конгресова, яка існувала в 1980-х роках, яка зробила недвозначне заключення, що це був геноцид. На сьогоднішній день 17 країн світу і багато, очевидно, різних провінцій і так далі, і штатів, але 17 держав світу визнали, що це був геноцид. Я вже кінчаю. Зрозумійте рівночасно, що це не справа тільки науки, а юридичне питання, це і політичне питання. Дуже багато я вам ручу, що Ізраїль ніколи не визнає Голодомор геноцидом. Я вам ручу, що вірмени цього не зроблять так довго, як Україна не визнає, що вірменський геноцид був геноцидом. А Україна цього не робить тільки через Туреччину. І тому ви бачите самі, яке є тут політичне забарвлення. Але у кожному випадку ми сьогодні зійшлися, щоб обговорити цю величезну, яка має наслідки до сьогоднішнього дня. Це було Донецьк, Луганськ, це наслідки Голодомору до великої міри. Я маю велику приємність і честь
запросити до лекції професора Київського національного університету імені Тараса Шевченка, професора Володимира Сергійчука. Прошу його привітати. Дякую. Ви можете сидіти, як хочете. Та я думаю, що я звик стояти, коли читаю лекції, бо тоді краще бачити аудиторію можна. Шановне товариство, тема, яка сьогодні порушується в цьому залі, вона справді стала не просто актуальною в Україні, стала гострою. Ця тема стала полем зіткнення різних таких концепцій, скажімо, щодо втрат нашого народу в роки Голодомору 32-33 років. Я і багато, так скажемо, українських громадян, коли вже 30 років тому почали говорити про Голодомор, то ми чули цифру яку? Ту цифру, яка була вже в діаспорі звичною. Від 7 до 10 мільйонів. І ми на це орієнтувалися. І так ніхто, та наука, яка має обов'язок цим займатися, вона щось не дуже рахувала. Появлялися статті, збірники документів, спогади, великий масив інформації надруковано за ці роки. Але до підрахунку жертв якимось чином не доходило, все це відсувалося, в загальному говорили про мільйони і не повертались до конкретної цифри. Коли виникла необхідність все-таки сказати, а які ж втрати? Ця необхідність знову ж таки виникла тут у вас в діаспорі, коли відкривали пам'ятник меморіал жертвам Голодомору у Вашингтоні у 2015 році, так? Раптом от мені приходить на електронний лист, на електронну пошту лист з Америки, копія листа 5 українських наукових інституцій, так написано, Північної Америки, це Канадський інститут українських студій, це Український інститут Гарвардського університету, це МТШ ваше, УВАН і Асоціація українських наукових установ Північної Америки з Вашингтона. Я такої просто перший раз почув. І вони звертаються до голови оргкомітету з відкриття меморіалу цього Михайла Савківа з проханням не говорити на церемонії відкриття цього пам'ятника, не говорити про цифру втрат від 7 до 10 мільйонів, а говорити про втрати 3,5 мільйони, як це вже встановили професор Кульчицький, Тімоті Снайдер і Андрій Граціос. Отак було сказано в цьому листі. І оцей лист нас не тільки здивував, а й обурив. Тому що ті підписанти цього листа до пана Савківа, ми їх не знаємо як дослідників Голодомору. Ми їх не бачили ніколи в наших архівах, де зберігаються документи. І в зв'язку з цим Фундація Українського Голодомору в Чикаго звернулися до мене, що як можна встановити все-таки дуже різке таке сприйняття. То було 7-10, а це треба вже говорити наполовину менше. Ну, воно мене особисто теж зачепило, тому що в мене по лінії батька 3 померло, голод, і по лінії матері 3. То виходить, якщо про половину говорити, то я повинен когось не шановувати, а тільки одну частину, чи ту. Коротше кажучи, я зрозумів, що треба йти в архіви, бо ті аргументи, які наводили наші демографи і історики, вони не були базовані на документах архівів. Що виявилося в архіві? В архіві, і взагалі, коли я ознайомився з методикою наших істориків, хто говорить про 3,5 мільйони, і демографи, які цю цифру підтримали, потім додали ще 400 тисяч, тобто 3,9 мільйона. І я перше питання їм поставив, на базі яких документів, якого перепису ви робите ці висновки. Тому що, в моєму розумінні, щоб знати, яка кількість втрат, треба знати кількість населення на 1 січня 1932 року
і знати кількість втрат, кількість населення вже, зрештою, на 1 січня 1934 року. Тобто, які зміни відбулися за ці 2 роки. Скільки мало бути населення, навіть що при голоду, на 1 січня 1934 року, і скільки його наявності було, якщо це можна розрахувати. Всі демографи і історики, ті, які притримуються цифри 3,5, а тепер 3,9, вони сказали, що ніяких даних на 1 січня 1932 року немає. Всі документи знищені статистичні, тому вони посилаються на цифри значить, перепису 1926 року. Добре, є це перепис непоганий, він зроблений, як ми можемо судити, досить сумлінно, але виникло питання, а що після 26-го року до 32-го року не народжувалися люди? Народжувалися. Скільки було приросту населення і скільки його стало на 1 січня 32-го року? От не було перепису в 31-му році, через це не можемо говорити. Виявляється, що був облік міського населення в першому півріччі і був облік сільського населення в другому півріччі. Демографи, виявляється, про це нічого не знають, і вони починають заперечувати, що не було ніякого перепису, все щось придумане. Я знаходжу їм в архіві інструкцію щодо перепису щодо обліку сільського населення, яка затверджена в Москві у липні 1931 року. Крім того, в архіві лежать папки листування між владою республіканською з місцевими органами влади, з райвиконкомами. І в тому листуванні йдеться про те, як йде цей облік населення. Зрештою, в архівах знаходимо документи, що цей облік завершений, і в грудні 1931 року наводяться дані цього обліку, який офіційно не перепис, але він порахував всіх тих, хто був наявний на той момент. Крім того, 8 лютого 1932 року створюються в Україні області. І є дані про те, яка область, скільки матиме населення. Пораховано по районах, відповідно, і так далі. Все це є. Демографи казали, історики, що нема, але вони просто не були в архіві. Більш того, ці документи, які були вивчені вже і зведені наприкінці 1931 року, на початку 1932-го, тобто на 1 січня 1932 року, вони вийшли в довідниках. І ці довідники по кожній області вийшли, і там написано, що на 1 січня, а довідник вийшов вже в 1933 році, через рік, там написано, що на 1 січня 1932 року в УРСР нараховувалося 32 мільйони 680 тисяч. Перепис 1926 року показував в Україні 28,9 мільйона. Тобто, ви бачите наскільки? Майже на 4 мільйони більше. І це цілком природно, бо ми маємо дані, що ці роки люди народжувалися. В 27-му році народилося 1 184 тисячі, у 28-му 1 139 тисяч, в 29-му 1 80 тисяч, в 30-му 1 22 тисячі і в 31-му році 959 тисяч. Якщо ми тут скинемо навіть 10%, враховуючи на те, що була висока смертність дітей до року, до 10% навіть таке було, то все рівно ми бачимо, що ці 4 мільйони тут чітко проглядаються. Бо смертність тоді була в середньому 500 тисяч. Тобто це приріст населення. Та плюс додайте тих, кого завезли з Росії, з інших республік на будови соціалізму, так би мовити, починаючи з 27-го року, коли почали будувати Дніпрогес. І то цілком ймовірна цифра, що на 1 січня 1932 року ми мали 32 мільйони 680 тисяч 700 осіб населення. Як встановити тепер цифру, скільки населення повинно було бути на 1 січня 1934 року?
У нас є кількість народжених в 32-му році і є кількість народжених у 33-му році. У 32-му році народилося 782 тисячі, і в 33-му році народилося 470 тисяч. Тобто разом це буде 1 мільйон 252 тисячі. Якщо ми плюсуємо те, що ми мали на 1 січня 32 року, додаємо народжених за 2 роки, ми одержуємо 33 мільйони 933 тисячі населення України мало бути в 1934 році. 33 мільйони 933 тисячі. Як встановити тепер цифру, скільки ж було? Для цього ми звертаємося до перепису 1937 року. Цей перепис, який був здійснений за сталінськими директивами, і який вже не мав графи, де народився, що затруднює вивчити динаміку і міграційні потоки, скільки куди виїхало, звідки. Ми вже не знаємо, скільки українців в Росії опинилося, і скільки з Росії приїхало в Україну. Бо немає графи, де народився. Це Сталін, я думаю, спеціально зробив, бо він особисто написав питання цього перепису, щоб не було видно, скільки сидить в Сибірі людей вже. На Печорі, там, на Колимі і так далі. Тобто цієї немає. Але ми знаємо цифру, офіційну цифру про те, що було за цим переписом. Це секретного архіву, якому можна довіряти, бо в той час ми можемо довіряти тільки даним секретних архівів. Те, що оприлюднювалося, те, що йшло в пресу для загалу, воно не відповідало дійсності, бо воно вже підлаштовувалося під потреби, так би мовити, ідеології будівництва комунізму. Так от, коли ми дивимося на ці цифри, які були зафіксовані в 1937 році, то офіційно влада подала в секретному архіві 28 383 тисячі. 28 мільйонів 383 тисячі. Що це означає? Це означає, що по всій Україні така цифра. Так звітують тому переписи, який Сталіну не сподобався, і цей перепис Сталін забракував, організаторів перепису розстріляли, як правило, тих посадили в тюрму, декого випустили, а в більшості були повністю репресовані, знищені. Але я думаю, що ці люди, які робили перепис, і розуміючи, що йдуть приписки вже, бо коли побачили цифру страшну, що в 26-му році в Україні населення було 28,9, а в 37-му році перепис показав 28,4, тобто на півмільйона менше, значить 11 років люди не народжувалися, тільки вимирали і виїжджали, виходить. То зрозуміло, що ці люди, які вже відчували, що їх будуть карати за те, що такий перепис, так і станеться, вони що зробили? Вони, очевидно, свідомо додають до цієї цифри 28,4, додають таблиці порайонних результатів, порівняні до 26-го року. Але по кожній області додали ці таблиці, але що зробили? Ці таблиці, значить, надрукували, подавши до ЦК, щоб там вже могли аналізувати, ці таблиці після кожної області не підбивають цифри, скільки всього по області. Написали графа всього по області, але нема цифри, скільки по області. Чому? Бо вони показали б зразу, що кількість населення ще менша, ніж вони показали 28,4. І дійсно, коли я взяв і перерахував порайонні результати 1937 року, то, виявляється, не вистачає 532 тисячі. Що це означає? Що в окремих районах чи областях, побачивши велику кількість відсутності населення, почали намагатися згладити картину і поприписували. Але в оригінальному ці хлопці залишили реальну цифру.
Те, що вже в Харкові дописалося, чи в областях, на місцях, в районах було зовсім інше. На 532 тисячі менше. Таким чином, це говорить про що? Що ми на січень 37 року мали в УРСР не 28 мільйонів 383 тисячі, а тільки 27 мільйонів 850 тисяч. Відкинули ці приписані 532 тисячі. Ну, то якщо ми маємо 27 мільйонів 850 тисяч на січень 37 року, як встановити, а скільки ж було населення на 1 січня 34-го? Слава Богу, що збереглися документи, скільки народилося в 34-му році, 35-му, 36-му, і скільки померли в ці роки. Тобто ми маємо повністю картину приросту населення за 3 роки. Таким чином, приріст населення в 34-му 88 тисяч, у 35-му 417 тисяч і у 36-му 533 тисячі. Разом це буде 1 мільйон 39 тисяч. І тому оцей 1 мільйон 39 тисяч ми віднімаємо від 27 мільйонів 850 тисяч. Тобто те, що мали на 37 рік реального. І одержимо цифру 26 мільйонів 812 тисяч. Це реальна цифра населення на 1 січня 1934 року. А мало бути, як я вже казав, 33 мільйони 933 тисячі. І коли ви віднімете від цієї суми, значить, 26 мільйонів 812 тисяч, то ви одержуєте, що різниця між тим, що мало бути 1 січня 34-го і те, що сталося, те, що було, 7 мільйонів 121 тисяча. Не вистачає. Я розумію, що якби навіть не було голоду, то в Україні як народжуються діти, так і вмирали діти. І ця кількість дітей має, зрозуміло, значить, певну кількість зафіксовану, і буде так само зафіксована кількість смертей. Я взяв 31 рік, не голодний рік. В 31 році в Україні померло 514 тисяч природньою смертю. То якщо допустити, що якби не було голоду, то померло б 1 мільйон за ці 2 роки, 1 28 тисяч. І якщо ми тоді віднімемо від 7 мільйонів 121 тисячі 1 29 тисяч, навіть там заокруглено, то ми маємо 6 мільйонів 90 тисяч прямих втрат від голоду вже. То тільки на Україні. Тільки в Україні. Нема тут Кубані, Поволжя, нічого. Тільки в Україні. Прямі втрати. Тобто я повторюю, я маю цифру різниця 7 мільйонів 121 тисяча, але я розумію, що був би голод, не був би голод, а люди вмирають природною смертю. І тому, якщо ми відкинемо тих, хто міг би померти своїм, так би мовити, шляхом, природною смертю, то все рівно прямі втрати від голоду вже 6 мільйонів 92 тисячі. Але чому я і казав, і сьогодні наполягаю на тому, що ця цифра 6,92 це є на сьогодні встановлено вже прямі втрати. Але втрати від голодомору не 6,92 і не 6,5, там, а будуть мінімум 7 мільйонів. Чому? Тому що ми не вивчили величезної кількості обставин, які пов'язані зі смертю людей під час голодомору. От перше, скажімо, голодні люди тікали від голоду в Польщу і в Румунію. Їх на кордоні радянські прикордонники розстрілювали. Або частина тих людей, яка йшла у воду, в Збруч, у Дністер, не вміла плавати, вони потопились. Хто їх штовхнув тікати за кордон? Що їх змусило тікати? Голод. Вони хотіли врятуватися від голоду. Значить, ці розстріляні і потоплені – це жертви голодомору. Ніхто їх не рахував. Ми тільки знаємо, що в 1932 році радянські прикордонники розстріляли 5450 людей на кордоні, які тікали в Польщу чи в Румунію. Голодні. 1932 рік.
Скільки в 33-му році? Документи я ніяк не можу знайти. Десь вони, може, є, але поки що вони недоступні. Скільки потопилося, невідомо. Але це теж жертви Голодомору. Їх теж треба якимось чином встановлювати. Далі. Така важлива обставина, ви знаєте, арешти за 5 колосків. Людей за те, що він пішов рвати колоски, садили на 3-5 років. Тюрми були забиті. На одному місці могло бути до 10 осіб. Є список цих тюрем і скільки в якій тюрмі є народу, є документи, і я ці документи навожу у книжці. Тобто, збиралися люди голодні, виснажені, хворі, заразні хвороби різні, і люди масово в цих допрах помирали. Їхні тіла не видавали, щоб поховали в селі, і там оформили, значить, це саме. Вони ще можуть піти як природня смерть у місті, бо ці допри були в містах. Скільки таких? Це жертви Голодомору, це не природня смерть була, це люди через голод змушені були йти за тими колосками. Далі, питання канібалізму. Скільки дітей чи дорослих забили канібали? Хто їх рахував? Ніхто не рахував. Це тисячі будуть. А скільки нещасних тих діток, які йшли десь шукати хліба, чи дорослих, між селами десь у полі, впали, значить, голодні, знесилені, померли, собаки перестягували їхні тіла і так далі. Скільки таких хтось рахував? Ніхто не рахував. Ті люди, які кинулися йти в Росію, на залізничні станції прийшли, їх не пускали до Росії. Вони там теж виснажені, помирали. На околицях залізничних станцій були викопані великі ями, туди стягували людей, закидали, засипали землею, потім новий шар, щодня додавалось. Скільки людей в тих ямах ніхто по сьогоднішній день не порахував. 837 отаких братських могил біля залізничних станцій в Україні. 837. Жодної ями за 30 років не розкопано і не пораховано, скільки там трупів. І може родичі думають, що їхні ці ходаки за хлібом, вони десь там в Росії, десь там вони пропали, чи десь там вже живуть, а вони лежать, може, за десяток кілометрів від рідної хати, бо вони вже не поїхали в Росію, їх не пустили. Коли вийшла постанова не пускати за хлібом до Росії і Білорусі, то люди пішки пішли. Їм не давали квитки, вони пішли пішки. І по дорогах вони падали. Помирали по селах. Це є дуже багато свідчень. Але є документи з Росії і свідчення білорусів, що приходила маса українців, просили хліба, їм там щось допомагали, або вони голодні наїдалися і помирали. І їх ховали ж там, десь скидали там в якісь рови, чи що засипали. Скільки трупів поховано в Росії, в Білорусі, ніхто ніколи не рахував. Вони теж жертви Голодомору. Ще дуже важливий момент, коли ми говоримо про ці втрати від Голодомору, які не пораховані, це завезення робочої сили з Росії. Чому це дуже важливий момент? Я кажу, що є важливий, бо це дуже важливий, населення. бо збільшують кількість населення, і це населення у 37-му році буде рахуватися в переписі як українське населення. Скільки його завезли з 27-го року, ніхто не рахував. Мені кажуть ті історики, які про 3-5 мільйона кажуть про жертви, вони кажуть, 3 мільйони українських селян врятувалося в Росії. Я їм кажу, покажіть мені документи. Звідки ви взяли, що 3 мільйони в Росії? Ну, теж нема документів. Ну, вони вернулись назад. Так вернулись, то видно ж померли, чи ні? Якщо вернулись. Якщо пішли, чи вернулись, чи не вернулись. Я знаю, що є документи, які показують зовсім інше. Що показують документи? От я знайшов первинні документи Харківського архіву, що в Харківську область у 32-му році прибуло 92 тисячі з Росії, це тільки з Росії, а вибуло 73 тисячі.
Тобто, ви бачите, 20 тисяч залишилося плюс в Харківській області. Це ті, яких порахують в 37-му році як громадян України під час перепису. 33-й рік не знайшов я даних, але є 34-й рік. Приїхало з Росії в Харківську область 71 тисяча, а виїхало в Росію 57 тисяч. Знову ж таки, 15 тисяч залишилось. 35-й рік. 75 приїхало, 70 виїхало, 5 тисяч залишилось. 36-й рік. 101 тисяча приїхала в Харківську область, 79 виїхало. Тобто 22 тисячі залишилось. Порахуйте, скільки тут виходить, вже 50 тисяч. Тільки в Харківській області. А в Харківська область не була найбільш така промислова, тільки Харків фактично розвивався один. А Донбас, коли ми візьмемо, Донецька, Луганська, туди найбільший був притік, туди найбільше вибували. Дніпропетровська область тодішня, бо вона включала і Запоріжжя і так далі. Миколаїв, Херсон. Це ж треба все шукати і рахувати. Тому мені здається, що цей притік робочої сили з Росії, а якщо ще взяти з 27-го року, коли почалися ці п'ятирічки, він однозначно буде показувати про величезну кількість, мільйони з Росії, які прибули, і які будуть записані в переписі 37-го року, і вони будуть на місці тих, хто помер в голод, тих, хто не врахований, тих, чиї трупи розтягнули собаки, тих, чиї трупи лежать в землі в Білорусі чи в Росії, чи десь потоплені і так далі. Тому без підрахунку оцього міграційного процесу ми не маємо права говорити, що вже все відомо, все знаємо. Далі, облік самий. Коли ми говоримо про облік населення під час Голодомору, то це просто страшно говорити. Чому? Тому що не було кому в багатьох випадках рахувати. Або рахували так, що виписували свідоцтво про смерть 31 квітня. Ви розумієте, що в квітні 30 днів. То які люди робили ці документи, коли вони не знали, що навіть у квітні 30 днів? Ну це ще півбіди. Біда в іншому, що в багатьох сільрадах не було на чому записувати смерті. Бланків не давали. Вони просили, дайте бланки про смерть в 33-му році, а їм давали бланки про народження. І коли ви візьмете так, пане Скольде, я знайшов в Миколаївському архіві документи, оці свідоцтва про смерть, які виписані на бланках про одруження, на бланках про розлучення, на бланку про розлучення смерть 5-річної дівчинки записана, чи на бланку про народження. Бо ці бланки вільні, а бланків про смерть немає. І це по всій Україні. Далі ще одна складна ситуація, яка говорить про те, що ми не можемо остаточно сказати про те, скільки ж померло в тому ж 33-му, найстрашнішому році. Коли ви дивитеся архівні документи, оці оригінали, то ви в багатьох моментах бачите, що в 34-му році виписані свідоцтво про смерть, але смерть сталася в 33-му році. Але ця смерть тепер фіксується в документах 34-го року. І це масове явище. Це скрізь. Ну, наприклад, у Харківській області я знаходжу в Красноградському районі таке повідомлення, значить, що померла родина ціла Бойків, здається, батько і 5 синів, вони померли весною влітку 33-го року, а їхня смерть записується тільки 31 січня 34-го року. То правильна статистика буде 33-го року, коли це масове явище. Це в Полтавській області таке знайшов, у Київській знайшов, у Житомирській таке знайшов, у Вінницькій, Хмельницькій, скрізь це було. Через рік люди приходили і згадували, що хтось помер. І через рік вони виписували свідоцтво. Але вони не пішли в статистику 33-го року, вони в статистиці 34-го року. Більш того, Борівський район Харківської області. Що я знаходжу в цьому районі? Пісько-Радьківська сільрада, я запам'ятав. Значить, в 34-му році,
я дивився документи 34-го року, бо я порівнював, скільки народилося в 31-му році і в 34-му, перед голодом і після голоду. І от я знаходжу в документах 34-го року пачку документів про смерть, яка була зафіксована в 33-му році, 24 документи, свідоцтва. Але 33 поправлено на 34, і ці 24 свідоцтва, вони тепер вже в 34-му році, не в 33-му. Зрозуміли? Тобто, знову ж таки, викривлена статистика. Чому це зробили? Щоб не показувати великі втрати 33-го року, то їх взяли, перенесли в 34-й. Ну, то це я побачив в одному районі, таке, в одній сільській раді. А в Україні тоді було 500 майже районів. Це їх треба скрізь перевірити, по кожній сільраді, це величезна робота, і одній людині це не зробити. Тому, навіть якщо говорити про облік, то він абсолютно недосконалий, і навіть ті порушення, які були виявлені тоді, в 33-му році, вони не виправлені. Скажімо, комісія Наркомату охорони здоров'я в березні 33-го року перевірила облік смертей у Сквирському і Володарському районах Київської області. Встановили, що тільки там на 15 січня 33-го року у Сквирському районі зафіксовано 800 смертей, а насправді було 1000 з лишком, в 2 рази більше. І це тільки вони сказали, що 800 цих смертей за 2 місяці, а за півмісяця січня тільки 1700 там. Скільки ще буде за другу половину січня і за весь лютий? Я думав, що вже в підсумкових матеріалах, і коли я дивлюся документи Київського обласного архіву, там все поправлено по цьому Сквирському району. Нічого ніхто не поправив. Більш того, коли ви дивитесь ці документи по районах Київської області, то складається таке враження, що просто частина сільських рад не працювало, бо документів про смерть ми їх не бачимо. Ось, скажімо, я маю по кожному району Київської області, скільки було на 1 січня 32 року, на 1 січня 33-го, скільки народилося в 33-му, скільки до 1 року, значить, померло, і скільки всього померло. І є графа, скільки не здано звітів місячних. Так от по Київській області не здано за 1933 рік 1677 звітів. Це в кожному звіті могло бути десь по кілька сот незданих, незафіксованих смертей. То ми можемо говорити, що вже все підраховано і вже можемо бути спокійні, що 3,9 мільйонів – це вже остаточна цифра. Це повторює тільки окремі напрямки, які ми бачимо із тих документів, які залишились. Чи всі вони залишилися? Не всі. Ну, скажімо, я знаходжу в Вінниці в архіві, що документи про рух населення Немирівського району лежать в конюшні. Скільки тих документів коні потоптали, скільки там кози чи вівці, я не знаю, що там за конюшня, але документи зберігалися в конюшні. Більш того, у 1934 році, в квітні, раптом влада зрозуміла, який масштаб смертей, і щоб не поширювалася інформація про конкретні смерті, що робиться? Команда зібрати з усіх сільрад документи про смерть за 32 і 33 роки. І передати до секретних відділів райвиконкомів. І це робиться. Ті документи були в райвиконкомах. Де вони ділися? Бо ми зараз, коли дивимося на документи, то в масі документів, скажімо, по сільських радах прочерки стоять. Немає документів про чи про народження, чи про рух. В багатьох моментах збереглися довоєнні документи про народження, всі роки є, а про смерть нема жодного документа. Особливо про 33-32 роки. Що це говорить? Це говорить про те, що облік був зовсім нікудишній, і цей облік не дає нам можливості сказати, ну, так би мовити, повну правду про те, що було з обліком населення. І це, знову ж таки, є підставою того, що треба працювати далі і перевіряти.
Як можна перевірити на сьогоднішній день? Я хочу запропонувати вам свою методику перевірки цієї цифри, яка в мене складається мінімум 7 мільйонів вже. Тобто до тих 6 мільйонів, які вже точно встановлені, 6 мільйонів 92 тисячі, оці всі обставини, які я назвав, дають мені право говорити, що щонайменше 7 мільйонів смертей прямих від голоду ми вже маємо. Чим це перевіряється? І от я думаю, що найбільш такою яскравою і виразною формою перевірки може бути вивчення відвідування учнями школи. Якщо ви знаєте, що в сталінські часи, тоді період Голодомору, був закон обов'язкова початкова школа. Перші 4 класи. Хочеш, не хочеш, дитину треба віддати до школи, інакше батько буде в тюрмі. Сталінська, так би мовити, конституція тоді працювала в цьому плані дуже чітко. Так от, що ми бачимо в зв'язку з цим? Коли ми дивимося на те, що було у школах, то воно вражає. От я в Черкаському архіві обласному знаходжу шкільні журнали і всілякі такі записки вчителів про рух учнів. 4 А клас, Хоцьківська школа, це тепер Хацьківська школа, Смілянський район Черкаської області. У вересні, 4 Б, вибачте, у вересні в клас прийшло 41 учень. У жовтні 40, листопад 40, грудень 40, січень 38, лютий 35, березень 28, квітень 17, травень 12 і в червні 8 залишилось. Є питання, де учні? Оце ті страшні весняні місяці 33-го року. Влада тоді побачила, що це значить, коли вимирають масово діти, значить і найбільше смертей серед менших. Чим менші діти, тим більша смертність, бо вони не так і ще окріпли. Що влада робить? Починаючи вже з лютого місяця, дає наряди, щоб переписали всіх дітей не тільки 25-го року, тобто тих дітей, яким 1 вересня 33-го треба прийти в 1 клас. Але і переписали дітей 26-го року, тобто тих дітей, яким треба прийти в 1 клас в 34-му році. Їх переписують для чого? Для того, щоб всіх привести до школи 1 вересня 33-го, бо вже видно, що не буде набору 1 класу. І от, скажімо, є документи по всіх областях, я знаходжу по Вінницькій області тодішній. Вона була набагато більша, ніж сьогоднішня. 100 тисяч дітей 25-го року зафіксовано і 88 тисяч 26-го. Тобто 188 тисяч зафіксували, це вони у квітні, ще до літа багато дітей помре. І виявиться, що 1 вересня не буде всіх тих, кого й планували. Теж село Хацьке, того Смілянського району. 1 вересня діти не прийшли до школи 26-го року народження. Їх немає, тих, кого планували. Прийшло 5 дітей. А планували, що буде 17. Де 12 дітей? І вчителька пішла по кутку. Кожна вчителька не дали доручення по різних кутках. Одна вчительок пішла в куток Джулаївка. На цьому кутку, повторюю, мало бути 17 дітей. Вчителька переписала список цих дітей і пішла по хатах. Кулик Михайло написано, значить, умер 29-го року. Так написано в документі. Може таке було, за нього забули. Але далі Шпак Грицько невідомо, Суновець Василь є живий написано. Уявляєте, що пише вчителька в 33-му році? Є живий. Далі, значить, Шпак Настя умерла 33-го року. Шпак Олена є жива. Трубенко Наталка умерла 33-го року. Саржан Оришка 33-го року умерла. Саржан Андрій 33-го року помер. Джулай Яків 33-го року помер. Джулай Михайло 33-го року помер. Шпак Петро 33-го року помер.
Миколенко Ганна є жива. Пшенична Ганна є жива. Булавенко Михайло умер 33-го року. Кравченко Михайло умер 33-го року. Шпак Петро умер 33-го року. Ярошенко Катерина умерла 33-го року. Оце вам доля дітей одного кутка. І таке було трошки туди, трошки туди, по всій Україні. Тому, коли ми хочемо розібратися, яка ж була справді ситуація із смертністю дітей, бо це дуже важливо було, то треба дивитися, скільки ж дітей прийшло в 33-му році в школу. Що можна з цього сказати? От документи цікаві є. Ну, в 30-му році до школи прийшло в перший клас 1 102 000 дітей. Значить, ці діти з невеликим зменшенням, там, до 2%, бо є природні втрати, знаєте. То ці діти, 1 102 000, мали прийти в 31-му році в 2 клас, в 32-му році в 3 клас, а в 33-му році прийти у 4 клас. І що ми бачимо? Скільки їх прийшло в 33-му році в 4 клас? Їх не прийшло, значить, тобто четвертокласників 34-го року вже не прийшло 325 000. Один рік немає 325 000 дітей. І тільки з 4 класу. Це ті, що були першокласниками в 30-му році. Далі. Це ми взяли 1 рік четвертокласників тих. Тепер далі. Є така нестиковка радянської статистики. У 24-му році в УРСР народилося 1 162 тисячі дитин. Якщо ми врахуємо всякі природні втрати, то в 32-му році до 1 класу мало прийти мінімум 1 мільйон учнів. Але що ми бачимо, а і ця кількість, цей 1 мільйон мав перейти в 33-му році в 2 клас. В 2 класі, в 33-34 навчальному році прийшло тільки 798. Це якщо вірити радянській статистиці, бо це вже, там вже були приписки. То якщо навіть взяти мінімально, то вже 200 з лишком тисяч немає оцієї одної вікової групи. Тобто, і ця картина чітко проглядається по всій Україні. От Петриківський район Дніпропетровської області. У 32-му році в 1 клас прийшло 1737 учнів. Значить, ця кількість повинна була прийти у 2 клас у 33-му році, так чи ні? Так, а скільки прийшло, думаєте, в 33-му році в 2 клас? Замість 1737 прийшло 911. З 2 класу 32 року 1275, у 3 клас перейшло в 33-му 749. З 3 класу 1126 перейшло в 4 клас тільки 759. Тобто майже половини дітей немає. Це початкова школа, яка була обов'язковою. Тобто ми бачимо, що ці цифри чітко вказують на те, що дитяча смертність була надзвичайно велика, і орієнтуючись на кількість учнів, ми можемо і орієнтуватися на приблизну, але досить точну, допустиму кількість втрат від голодомору саме школярів, початкової школи. Можна навіть таке сказати. Якщо вірити офіційній статистиці, що у вересні 33-го року до початкових класів прийшло 3 мільйони 281 тисяча дітей, у тому числі сотні тисяч 26-го року, про що я вже сказав, бо влада ж їх пригнала в школу, то постає інше питання. Але в 31-му році планували, що в 33-му році початкова школа буде становити 4 мільйони 19 тисяч. Це був розрахунок. А їх прийшло 3 мільйони 281. Питання, де ці люди? Де ці діти? 800 тисяч нема. Тобто по 4, знову ж таки по 200 тисяч на одну вікову групу немає дітей.
Це, я думаю, дуже такий момент важливий і показує те, що сталося і було видно вже в 33-му році. Але діти вмирали не тільки ті, що прийшли до першого класу, перший, другий, там четвертий. Вмирали ті, хто не дожив ще до школи, хто народився пізніше, ніж ті першокласники. І ці діти, які народжувалися 29-й, 30-й, 31-й рік, 34-й, 30... так, вони мали прийти колись у школу. Я маю на увазі ті, що по 33-й беремо. Після 33-й вже не будемо брати. І що ми маємо? От ми маємо матеріали про те, що сталося у 1938 році, коли до школи прийшли діти 30-го року народження. Цей рік репресували наркома освіти Затонського, який ото запроваджував зведення 2 років. Тепер його викрили як ворога народу, і тепер припиняються вже ті підтасовки, які він робив ці роки. І в школу приходить реальна кількість дітей. Планувалося, це ж питання таке, що наші демографи, які, значить, не працюють в архівах, вони не знають, що в архівах лежать розрахунки Держплану України про те, скільки мало бути дітей у кожному віковій групі. На кожен рік. От в 31-му році загальна кількість населення і скільки є дітей 3-річних, 4-річних, аж до 17 років. Тобто кожна вікова група розраховувалася, скільки буде дітей через певний час, враховуючи природні втрати. Тут все це розраховувалося. Я коли перевіряв, то десь приблизно 5 тисяч кожна вікова група щороку втрачала. Той втопився, той десь під машину потрапив, той згорів, всякі, той запалений легень, діти, це природне все було. Так от, коли ми беремо цю таблицю, яку демографи наші не бачили, і беремо оту таблицю, вже яка зроблена без Затонського, по школах 38-го року, скільки, значить, є дітей 8-річних, тих, хто в перший клас прийде, скільки 9, 10, 11 років, тобто початкова школа 4 і 12-14 років тих, хто йде вже 7-річну, 5, 6, 7 клас. Скільки має бути і скільки є. Так от, що виходить? Що це вже діти, які після 33-го року прийдуть в школу. І ми бачимо таку дуже картину, дуже сумну, я сказав би, що цих дітей буде не вистачати. Значить, дивіться, по перших 4 класах мало бути дітей з розрахунку з цієї таблиці, без рахування голоду, бо не планували, що буде голод. Цих дітей мало бути 3 мільйони 302 тисячі, а прийшло в 38 році 1 мільйон 971 тисяча. Різниця 1 мільйон 330. В середньому на вікову групу по 332 тисячі. Це початкова школа. Тепер неповно середня, 5, 6, 7 клас. Значить, є тут з цієї таблиці виходячи, ми бачимо, що ця вікова група повинна була становити 2 мільйони 518 тисяч. А в 38 році виявилося їх тільки 1 мільйон 414, на 816 тисяч менше. В середньому на один рік 272 тисячі. Це 3 вікові групи. Тобто, якщо ми візьмемо, подивимося навіть, дивіться, ці матеріали про 38 рік, то ми бачимо, що у 38 році у нас не вистачає вже тільки по 5 вікових групах 2 мільйони 471 тисяча. А якщо взяти від народження до 17 років, як оце в цій таблиці, по 17 вікову групу, я не буду брати тут 332 тисячі чи по 272 тисячі, які показують те, що встановлено вже. А якщо навіть ми візьмемо мінімально 200 тисяч, бо старші вікові там вже після 14 років вони менше помирали. Це теж факт.
Якщо ми візьмемо мінімально 200 тисяч на одну вікову групу, то що ми одержимо? Ми одержимо 3,5 майже мільйони дітей нема. Скільки дітей помирало в той час? Порівняно з іншими віковими категоріями в 1933 році. По тих даних, по тих селах, де збереглися всі документи, хоч там не всі зафіксовані, але там, де є документи, свідоцтво про смерть від першого там до останнього, і коли взяти проти кожної вікової групи поставити ці галочки, скільки яких, то за моїми підрахунками по тих селах, які я перевірив, це і Харківська область, і Полтавська, і Київська, і Черкаська, і Житомирська, виходить десь 38-52%. Різні села по-різному. Кажуть мені демографи, що це я забагато взяв. Вони порахували, що по Україні 30 виходить відсотків смертність дітей під час голоду. Якщо ми візьмемо 30% смертність дітей від голоду, і ми маємо з врахуванням тільки 200 тисяч на одну групу 3 мільйони з половиною, хай навіть 3 мільйони візьмемо мінімум, то 3 мільйони це 30%, то скільки ж буде 100%? Тому виходить, що ця концепція, яка прийшла до нас з Заходу, а вона з діаспори, а вона перша озвучена німецькими дипломатами, це вони перші сказали цю цифру 7-10 мільйонів на основі довірливих розмов із високопосадовцями ГПУ, то виходить, що від 7 до 10 мільйонів цифра, мабуть, має підставу так звучати. Тільки що треба перевіряти дотошно, щоб все встановити. Бо справді, коли, знову ж таки, повертаючись до дитячої смертності, ми бачимо і в подальшому, що після 1938 року ситуація буде та сама. Та сама в тому плані, що у 1938-39 роках не буде дітей, які пішли в школу. Їх буде все менше і менше. Ну, скажімо, в Полтавську область, коли ми беремо, я взяв, скажімо, такий район, як Нефорошанський, і переглянув всі школи. І що цікаво, виходить в цьому районі, що учні, які йдуть в школу, значить, перший клас у 40-му році, їх буде, а це діти народження 32-го року. От перше село Арязьке, жодної дитини не прийшло. Другий клас – це діти 31-го року, 20 прийшло. Третій клас 30-го року народження, 26 прийшло. Четвертий клас 29-го року прийшло 35. Тобто, чим далі дитина від 33-го вниз, тобто вона була старшою до голоду, тим вона зміцніла і краще пережила голод. Чим ближче до голоду, тим смертність дітей була абсолютно вища і висока. І що виходить? Коли ми дивимося по Полтавській області, скажімо, по тому ж району, який я розказав, Нефорошанський, то ситуація буде така, що по всьому району цифри однакові і, скажімо, по району дітей 32-го року в школах прийшло в 40-й рік, перший клас, 298, дітей, які вже в другий клас прийшли, тобто 31-го року 644, дітей 30-го року 853, дітей 29-го 766. От така картина. Тобто, чим далі від голоду, тим діти краще зберігалися. Але питання 33-го року. А що з дітьми 33-го року? Ви бачили, що їх народилося набагато менше, в половину менше, ніж у 1932 році. Я знайшов по Полтавській області цікаву таку картину, що дітей, коли треба йти буде у школу, значить у 40-му році, то по Полтавській області ми не побачимо дітей утричі менше в 41-му році, ніж у 38-му. Якщо в 38-му році піде по області перший клас 46 тисяч, то у 41-му мало піти 17 тисяч. Оце діти 33-го року народження. Тобто їх абсолютна більшість вимерла. І так само 32-й рік
буде 24 тисячі. Там 36 тисяч і 46 тисяч. Це якщо 4 класи брати. То ще раз повторюю, оця дитяча смертність, яка нам дає можливість бути перевіреною через саме через шкільні журнали, через оті записки вчителів, скільки на якому кутку померло дітей, через класні журнали, скільки було у вересні, а скільки було в січні, лютому, березні, квітні, червні, до кінця навчального року, ця картина чітко вказує, що масштаби голоду величезні, і дитяча смертність є якраз тим моментом, який дає нам можливість встановити найбільш реальні масштаби втрат від голодомору. І тому я повторюю, виходячи саме з цього, я вважаю, що ми маємо повне право говорити сьогодні про втрати від 7 до 10 мільйонів, і на сьогоднішній день щонайменше 7 мільйонів наше право сказати втрати в Україні тільки. Я не кажу про Кубань, де тільки в Кубанському окрузі було за переписом 26-го року 915 тисяч українців, а всього на Північному Кавказі 3 мільйони 583 тисячі. Скільки з них загинуло на Кубані, скільки їх загинуло, коли їх вивозили в Казахстан, ту станицю Полтавську, Уманську, Поповичівську, Медведівську і так далі. Скільки по дорозі загинуло, це теж наслідки голодомору. Так само не можна забувати, скажімо, про українців Поволжя. Чому? Тому що тих куркулів, скажімо, яких в 30-му чи 31-му році з Поволжя вивезли до Казахстану, їх там фіксували у коменданта, вони були підконтрольні, то вони ж там фіксувалися і за національністю. І ці куркулі Поволжя, як і українці Кубані, вони ж не відреклися від того, що вони українці. Там так і записано, українець. Він з Поволжя, Гордієнко, чи хто там, але написано українець. Хтось там вже написався, що він русський. Але абсолютна більшість написали, що вони українці. Тому і українців Казахстану треба пам'ятати, вони загинули від голоду багато. Бо в 26-му році їх було 860 тисяч в Казахстані, а в 37-му році їх вже 600 тисяч. Що, вони теж не народжувались? Теж туди не навезли, скільки вже заслано було із Кубані і так далі. Чому вони мали б збільшуватись, а їх немає? В Росії у перепис 26-го року показав, що українців є майже 7 мільйонів, а перепис 37-го року показує, що українців в Росії 3 мільйони 100 тисяч. Де 4 мільйони майже українців? Тобто питань багато, і ці питання маємо вивчати через архіви і через документи. Тому що, повторюю, документи дають можливість нам сказати те, що було. Я ось один ще документ вам пред'явлю. Це доповідна голови Чернігівського облвиконкому до уряду УРСР в січні 1939 року. Він пише, що в 30 районах Чернігівської області є 99 початкових шкіл, де немає перших класів. Чому? Тому що не виявилося дітей 8-річного віку в ряді сіл менше, 10 дітей треба. До того класи початкової школи нараховували 50 дітей. А в 38-му році немає 10 дітей, щоб пішли в перший клас. А по Україні, у Чернігівській області 99 шкіл, а по Україні 434 школи не набрали перших класів. Це наслідки 33-го року. Тобто, як ви розумієте, через школу навіть ми можемо більш-менш точно вже встановити, які втрати дітей. А знаючи втрати дітей, і тоді вже демографи хай докладають свої формули і легко встановити, скільки буде загальна кількість втрат. Дякую за увагу. Дякую, пане професоре. Я хотів би привітати присутнього на залі полковника Кириленка від постійного представництва України при Організації Об'єднаних Націй. Я відкриваю запити і дискусію. Прошу. Не треба піднести руку і встати і говорити. Прошу.
Прошу. Можна мені, так? Мене звуть Павло Києнко, мене дуже добре знає пан Володимир. Пане Володимир, у мене таке запитання, декілька запитань. Перше. Трошки голосніше вас не чути. Мабуть, треба мікрофон. Скажіть, будь ласка, існує зараз дві думки відносно визнання Голодоморів, не визнання, а пам'яті. 21-23, 32-33, 46-46. Ну, Голодомори при сталінському часі були перманентні, весь час, але ці страшні геноцидні голодомори, особливо 21-23, коли в чомусь він був страшніший, я вибачаю, що розстрілювали людей перед, палили села, оце вже забуваємо. Є така думка, зосередитись тільки на 32-33, щоб світ визнав Голодомор, а про ці два Голодомори поки що помовчать. От яка ваша думка з цього приводу? І друга, я хотів запитати. Державна дума Росії зовсім недавно, в минулому році, на своєму засіданні оголосила, що втрати радянських людей під 41-45 рік не 26 мільйонів, а 42 мільйони. І це не пов'язано з Голодомором? Отакі два запитання. У мене до вас дуже багато, але поки що. Зрозуміло. Ну, з останнього, якщо почати, що я хотів би сказати, що статистика радянська, вона завжди не була реальною статистикою, починаючи з 27-го року, може, або навіть точніше з 33-го року. Бо так, я думаю, з 33-го року вона вже почала, значить, перевертатися, бо почалися масові смерті від голоду. І це треба було приховувати. Тому статистика по війні, вона, очевидно, така сама, але цілком можливо, що це сьогодні Росія хоче на війну списати ті смерті від Голодомору, в тому числі ці мільйони, які зараз в нас дехто не бачить, щоб сказати, що це війна, не Голодомор, бо Росія сьогодні є правонаступниця СРСР, і вона боїться, що треба раптом буде відповідати, то більшу кількість треба буде компенсації. Можливо, такий варіант продумується в зв'язку з тим, що об'являють таку нову цифру. Я не вникав там підрахунки, чи так, чи не так, не готовий сказати. Але якщо така тенденція, то цілком можливо, що це йде від цього. Бо ви знаєте, що латиші, естонці, литовці вже пред'являють претензії, щоб компенсовували їм втрати людські за депортації і так далі. То цілком можливо, що це є, так би мовити, наперед вже готується якийсь плацдарм для оборони. Що стосується Голодомору 21-23, 47-47, 46-47 і 32-33. Ну, ми повинні все досліджувати. Не то, що ми повинні забути. Чому ми зараз акцентуємо увагу на 32-33 роках? Тому що ці голодомори мають всі ознаки геноциду. Бо коли ми беремо 32-й, 21-й, 23-й і 46-й, 47-й, то там, скажімо, немає того пункту про заборону виїзду за хлібом. Чому? Бо вже була на той час Західна Україна відкрита, Збруч був відкритий, і населення Східної України поїхало в Західну Україну, купляло хліб і рятувалося. Це був факт. Туди приїжджали навіть із Росії. У 21-23 роках теж не було заборони на пересування, і навіть з Волги нам завозили в Україну масу дітей голодних, щоб їх тут рятувати. Тобто тут ці моменти, крім вилучення продовольства, інші не працюють. Бо в 32-33 роках Сталін замовчував хліб і не приймав допомоги. Це дві ознаки геноциду. А у 21-23 і 46-47 роках Сталін брав, Радянський Союз чи Росія брали допомогу від Заходу, і навіть в Україні просили для дітей Запорізької губернії 100 тисяч пайків. Тобто не казали, що нема голоду. Навпаки, казали, що голод є, давайте нам допомогу. І цю допомогу брали. Після війни те саме. План Маршалла для Німеччини, так? Він же такий самий план був для Радянського Союзу. І я бачив ці списки, що передавали. Не тільки передавали в Радянський Союз якісь там промислові вироби, а передавали продукти. Є це все розписано, ця комісія, яка працювала в Києві, в архіві все лежить.
Тому говорити про те, що однакові були ознаки Голодомору 32-33 з попереднім і наступним голодом, ми не можемо. Тому саме зосередження чому на 32-33, що це свідомий штучний голод. І з усіма його ознаками. Тому про це й треба сьогодні говорити в першу чергу. І який дав найбільше втрат. Бачите, ми ще досі не порахували їх. Я зараз дам хвилиночку, я тільки додаткове вияснення, чому наголос є на 32-33. Це більш таке юридичне питання. Елемент злочину, корпус деліктів, вказує, що мусить бути mens rea, тобто мусить бути інтенція або доказ того, що було намагання чи інтенція Бити. специфічно знищити якусь націю, чи расову групу, чи релігійну групу і так далі. А в цьому випадку, помимо всього, що говорив професор, ви можете взяти тільки два документи, які є доступні до кожної людини, які вказують, яка була інтенція Сталіна. Лист до Кагановича у Червні 32 року. серпні Серпні. 32 року, в якому він сказав, що ми мусимо розправитися з українцями, включно навіть з партійцями українцями, включно з членами комуністична партія українська не виконувала те, що вона мала робити. І другий, 22 січня 1933 року, де жодні другі границі не були закриті, а тільки Україна і Кубань. Так? Так, я ще можу додати. Ви можете. А ще постанова ЦК ВКПБ Раднаркому СРСР від 14 грудня 1932 року. Вона називається нібито так нейтрально. Про хлібозаготівлі на Україні, Північному Кавказі і в Західній області. Західна область – це Смоленщина теперішня. Так всі не виконують план хлібозаготівлі. І цією постановою тільки згадується Смоленська область, що там звітував секретар обкому Румянцев. І більш ні слова про неї. А далі репресії за невиконання хлібозаготівель на кого падають? На Україну і на Кубань. І що там йдеться? Не просто, що винуватці там петлюрівські елементи, самостійники, члени Кубанської ради і так далі. Цього, що там треба розстріляти секретарів райкомів в Україні і так далі. Але що починається? Що станицю Полтавську, як найбільш контрреволюційну, бо вона центр українського відродження Кубані, виселити до Казахстану. Всі школи на Кубані українські закрити, перевести на російські, всі газети українські перевести на російські і так далі. Тобто забороняється українське слово на Північному Кавказі, на Кубані. А на другий день, 15 грудня, ухвалюється постанова про припинення українізації по всій території Радянського Союзу. Тому я питаюся того ж професора Кульчицького, який тільки бачить соціальний аспект Голодомору. А чи виселили хоч одне білоруське село Смоленщини? Бо то Смоленщина – це етнічна білоруська територія. Чи виселили хоч одне село білоруське за невиконання хлібозаготівель до Казахстану? Ні. Чи закрили хоч одну білоруську школу на Смоленщині за невиконання хлібозаготівель? Ні. Чи закрили педтехнікуми два білоруські вже були на Смоленщині? Ні. А все українське за межами України закрито було, переведено на російську мову. То це є національний, чи є соціальний, чи тільки чи і національний аспект Голодомору. Жодна нація, пане Оскольде, хвилину, жодна нація в 32-33 роках таких ударів по своєму розвитку духовному не зазнала, тільки українська. Поляків, німці почали чіпати потім. Прошу. Ви Солошин, так? Так, я хотів сподіватися з паном Володимиром. Там етнографічна границя України. Українців не співпадала з республіканською. Багато українців Не співпадала. з Білгородська і Курська область. Так. Як зачепив холод їх? За межами, за офіційними межами Української РСР. Так. Їх голод зачепив менше. І я вам заразу наведу такий цікавий приклад, про який ви, очевидно, не чули.
Бо про нього ніхто не знав, поки я не знайшов недавно цього документа. Документ досить цікавий. Секретар райкому партії Вовчанського Харківської області, такий собі Воропаєв, пише до секретаря Харківського обкому партії Терехова у жовтні 32-го року. Що він пише? Що ми здаємо дуже непосильні хлібозаготівлі. Що Вовчанський район в 31-му році здав з гектара 7 центнерів, а в 32-му році Вовчанський район здає з гектара 5 центнерів хліба. І чому він обурюється? А тому, що район сусідній російський, Шебекінський, російський район, але то вже тоді Воронезька область, центрально-чорноземна, здає з гектара. У 31-му році він здав 2 центнери, а в 32-му році здає 1,1 центнера. Природні умови, землі однакові в двох районах. Російський район здає, вважайте, в 5 разів менше, ніж український. Оце вам, що там відбувалося. І тут пишуть, що в цьому районі весною 32-го року в колгоспах Шебекінського району, зокрема село Муромське, російське село, мололи жито для коней. Чуєте, жито мали для коней. Там для громадського харчування варили пшеничні галушки, видавали колгоспникам по кілограму хліба, а в сусідньому українському, село Старицьке, видавали в день тільки по 400 грамів хліба. І галушок пшеничних не варили. Оце вам відповідь, яка була ситуація. Я додам ще, у ті прикордонні села українські на кордоні з Польщею, де вважалося непевні села, націоналістичні і так далі, ці села, починаючи з 31-го року, починають виселяти жителів і туди заселяють червоноармійців, не українців, росіян. Так звані червоноармійські колгоспи створюють. І в ці червоноармійські колгоспи, так само як це столицю Полтавську в 32-му році виселили, а на її місце жителів, яких в Казахстан повезли, завезли ветеранів ОГПУ Червоної армії. З Росії була вказівка не брати українців туди. І тим уже колгоспникам новим, їм уже плани вдвічі менші. То наші в Харкові це смикнули і звертаються до Сталіна з проханням, щоб зменшити хлібозаготівлі для червоноармійських колгоспів України. І їм зменшують наполовину. Бо там не українські колгоспники, а завезені за меж України. Чи можна якимсь способом вияснити, чому Сталін після цих років, де він фальшував рахунки, документи і так далі, чому він хвалився в Ялті про 10 мільйон жертв? Чим він тут керувався? Чим він міг керувати? І на що? І чого? Я думаю, що він відчував себе в ролі тріумфатора, і в нього вже відмовили, так би мовити, контрольні якісь гальма, що цього не треба казати, бо воно буде використано проти нього колись. А він себе почував безкарним, відчував, повторюю, тріумфатором після закінчення Другої світової війни, і він міг себе так вести. Він просто про це не подумав, або якщо й подумав і сказав, то він на це не зважив уваги. Вам приклад недавній. Наш сусід казав, що він не знає, хто такі зелені чоловічки, що там нема нікого. А потім через рік каже, ми там допомагали проводити референдум. А так і Сталін. Я думаю, що це за якоюсь теорією зіграло. І все. Не проконтролював, що він каже. У мене є питання, чи ви могли сказати, який вплив і скільки померло міського населення під час Голодомору? Так, цікаве питання. Тим паче, що його чомусь зараз так різко почали вивчати наші демографи і доводити хочуть нам, що не тільки в селі вимирали, а в місто вимирали і так далі. Що я можу сказати по тих документах, які я бачив, чи якісь інші дослідження чужі? В місті справді збільшилася смертність в 32-33 роках порівняно з 31-м тим же роком. Але за рахунок чого? За рахунок тих селян, які приходили з села голодні, помирали,
і їх фіксували як померлих у місті. Хоча, коли ви подивитеся документи Харківської області, і Харкова, і міст Харківської області, то є дуже така цікава деталь. Той, хто помер міський, то написана його адреса домашня. А той, хто помер десь, то прочерк. Тобто, що він не місцевий. І вже по цьому ми можемо прикинути, скільки померло міських справді, а скільки голодних селян прийшло. Я вам дам таку цікаву деталь по Запоріжжі. В Запоріжжі був будинок немовляти. І в цьому будинку немовляти брали дітей, які, мати померла під час пологів і так далі, і таких дітей забирали, сиріт. Жінки навколишніх сіл Запорізького, передмістя Запорізького, які не мали чим дітей годувати, вони вважали, що коли вони дитину підкинуть у цей будинок немовляти, то там її врятують. І маса дітей підкидалася до цього дитячого будинку. Я тільки про один кажу. Що ви думаєте, за 1932-33 роки, а я переглянув всю цю, ті томи смертей дитячого, 700, якщо не помиляюся, 788 дітей за 2 роки померло. Від 2 тижнів там до 5 років до 6 років. Бо там не повинні були діти бути 5-6 років, але їх туди вже звозили, бо не було куди діти. Підбирали ж на вокзалах, де завгодно. Що цікаво, що в багатьох випадках жінки не залишали імені і прізвища дитини. Чому? Бо зразу ж легко знайти, де або що адреса є, знайдуть і будуть судити за те, що дитину підкинули. То просто безіменних дітей залишали на порозі. І ці вихователі, якщо їх так можна назвати, вони, так скажемо, в моральному плані були циніками страшними, знущалися над цією трагедією української матері, і вони дітей називали як? Бернард Шоу. Значить, Дем'ян Бєдний, Леся Українка. Отакі імена давали і прізвища цим дітям. Це я перефотографував, в мене є копії оцих свідоцтв про смерть цих дітей. І коли ти читаєш Бернард Шоу, помер у віці 3 років, це страшно. Але це документи. Тому ці діти теж записані як смертники міські. А насправді вони діти сільські, які через нужду матір'ю були підкинуті, щоб врятувати. Мати сподівалася, що вона врятується, але це не вдалося. Прошу. В Молдавії цього року відзначали річницю Голодомору 1947 року у Бессарабії. Я зробила тут виставку, у мене статистичних даних немає, але мій отець Клюс, який мене виховував, і був фінансовою стороною при Шептицькому, ховав тих людей з Бессарабії на Львівському вокзалі. Мого чоловіка, дідо Шевченко, з села Дивізії, був розкуркулений і їх вислали на Сибір. Де його могила, не знаю. Мого чоловіка, родина вся говорила про цей Голодомор. Я зробила виставку в інституті, бо мій чоловік з Бессарабії, і він має і пейзажі Бессарабії, і різні речі. Я зробила виставку і розповіла про Голодомор і про історію Бессарабії, позаяк історія Бессарабії досить складна. Отже, в Молдавії таки відзначали цього року. Зрозумів. Дякую. Прошу. В праці там до мене, Талбен. Це його працю під назвою «Сталінська ера». А питається прем'єр Англії Сталіна, то ви вже хто читає. Так. То що я сказав, Петро про це говорив. Прошу? Петро щойно про це говорив. Є.
Петро, це ваш сусід, що я Добре, говорив це про... друге питання до вас. Якщо ви їдете ще раз, чи будете більше разів в Караганді, загляньте на цвинтар Мамочка. Так, я знаю. Ви були там? Я на цвинтарі не був, але я писав про цей цвинтар. Мамочка цвинтар то є, де забирали від всіх транспортів дітей українських, ну взагалі, як звозили їх там, то давали за спеціальний цвинтар, був, де ховали їх на тому цвинтарі, а крім того, був великий інший цвинтар. Але що цікаве, є, пише, що одна казахська письменниця, що сталося з тими дітьми, як не попали там, чому не померли. В зимі не можна було копати гроби на цвинтарі. Тут дуже замерзла глибоко земля. То вони здавали до великі бучки в одній залі і скидали ті дітей замерзлих до тих бучок. А навесні, коли прийшлося їх забирати, ховати, то нічого не було, тільки кісточки, щурі з'їли ті всіх дітей. І то визначиться такий злочин, що про це світ не знає. І то треба такі речі відносити, щоб люди знали, як гинули ті діти і ті жертви, що совєтського чи московського. Так, це було таке. Було? Так. Окей, дякую. Прошу. Ще є запитання? Прошу, вибачте, я ще вам дам, пане Павле, але якщо хтось ще не говорив і бажає висловитися, ніхто добре, то ви маєте нагоду. Правда, дуже таке цікаве запитання. В 90-х роках була така книжка Вампілова, того, котрий жив там в Забайкалі, писав ці п'єси і так далі. Він зробив спеціальну книжечку, висловив Леніна, і дуже цікаві речі. І він написав там, в якомусь томі, чи якомусь праці, Ленін в 1906 році написав, що коли він захопить владу в Росії, він буде правити за допомогою голоду. Тому виходить, що всі ці голодомори, все це було заплановано задовго до цього жовтневого перевороту. Чи не зустрічалась вам ця книжечка? Я не зустрічав, ні. Ніхто, а чи можна зробити якісь, ну скажімо, дослідження? Це ж дуже цікавий момент. Добре, будемо шукати. Ленін планував це задовго. Добре. Тоді він знав, що буде губити людей голод. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, чи є якась... Прошу, можете встати, бо навіть не видно вас, прошу. Добрий день. Скажіть, Добре. будь ласка, а є якась зацікавленість сучасної молоді, скажімо, історичних факультетів, університетів? Київському, наприклад. Так. Зрозуміло. Є певна частина цікавиться, ну, в всякому разі пишуть реферати, бо вони здають іспити, і вони мусять знати цей предмет, то в такому навчальному процесі воно само собою подається, а окремі пишуть курсові роботи. О. Так що той, хто вибирає цю тему, у нас 20 століття одне, стільки дає тем, скільки терору, скільки крові, що не тільки, так би мовити, голодомор, а є ще багато інших тем, і тому розбирають, в принципі, різні теми. Але певний інтерес є до цієї теми. Британський історик Норман Дейвіс, коли його запиталися, яка нація постраждала найбільше в 20 столітті, він сказав, ви, напевно, думаєте, жиди або поляки, але ні. Найбільше жертв понесла українська нація. Тобто Голодомор, 7 мільйонів, одна річ, були різні нагоди. Не забувайте, що Друга світова війна відбувалася на території України. Тому це є, Голодомор це є найбільша трагедія, але таких трагедій подібних було дуже багато в Україні, українського народу. А хто це сказав? То сказав історик британський Норман Дейвіс. Норман Дейвіс, який є, ну, він має свої плюси і мінуси, бо він пише дуже об'єктивно. Тобто він не є якийсь українолюб чи щось. Він прямо все таке ствердження він зробив. Сучасно, А так. він вже в віці, що є не пана професора цього, але пана редактора.
і другого, і не менш більше в доці. Він ще живе, ну, не дивлюсь, так? Я з ним був в одному фільмі. Так? Радянська історія. Він може бути вашим батьком. Прошу. Прошу. Ще? Прошу. Віктор, у мене таке питання. На рахунок вшанування жертв, ви сказали, це найбільша трагедія українського народу. Ну, я хотів би це поміркувати на тлі міжнаціональних взаємин. От в цьому році в Києві була конференція, ну таке організаційний збір, на якому були присутні громадяни Росії Фукс, Фрідман, і вони хочуть в Україні зробити, там також були українські посадовці, Кличко, Мер, Гройсман, також співак Вакарчук, Пінчук, Кличко другий, ну там ще Пінчук. Вони хочуть зробити в Україні найбільший пам'ятник жертв Голокосту. Ну, а в Україні найбільша трагедія, ми знаємо, це Голодомор. От. І ну, я дивлюся, це як на московський проєкт, хоча там євреї російські. Ну, це вони хочуть, так би мовити, закинути ну, так сказати, трагедію Голодомору. Ну, я не знаю, що ви там домовлялися, але Вони нам збираються до... Ото за єврейські гроші, до речі. Вони самі збирають гроші платити за це. Потрібно 100 мільйонів і це зробити, обов'язково зробити до там круглої дати 2001 року. Ви знаєте, яка є відмінність? 2001 року? До 2021. 21. Я відповідаю, якщо можна. Там євреї будуть платити за це самі. Це не буде за державний кошт України. Я хочу вам сказати таку річ. Ми, українці, маємо дуже багато вад, але одна з наших прикмет позитивних є, що ми вміємо шанувати другі нації, вміємо шанувати їхні жертви. І тому я не бачу нічого страшного з того. Я не бачу жодної революції у площині Голокосту чи Голодомору. Ми вшановуємо всі жертви, вшановуємо в першу чергу наші жертви. І тому ми говоримо про Голодомор, але ми визнаємо, що був на відміну, вибачте, ми визнаємо на відміну від Ізраїлю, ми визнаємо, що Голокост був геноцидом і що Голодомор був геноцидом. Прошу, пане, я тут ще прошу. 4 жовтня Сенат Сполучених Штатів видав резолюцію, що Голодомор із геноцидом. Чи можуть бути якісь політичні наслідки цього, на вашу думку? Ну, це підтримка, визнання, я думаю. Воно... Ви, прошу зрозуміти, я вибачаю, що я не повинен відповідати на деякі питання, але Сенат, ця резолюція Сенату є вагома, але вона підтвердила це, що в 89-му році висновок Конгресової комісії. Це не був новий висновок. Це просто сказали, що ми визнаємо рішення чи визнання Конгресової комісії, яка у 89-му році ствердила, що Сталін виконав геноцид проти українського народу. Окей? Тому фактично я розумію, що я задоволений з тої резолюції, тому що не було ще в Америці резолюції, але були вже findings Конгресової комісії, який встановив, що це був геноцид. Тому я не бачу, я не бачу, щоб наступний Єрусалим визнав Голодомор. Я не бачу, щоб вірмени визнали Голодомор в короткому часі. Це все, вибачте, що ми говоримо про трагедію велику, але це все політична гра. І ми мусимо собі це усвідомити. Прошу. Дякую. Якщо я дуже дякую панові професорові, я думаю, якщо можна робити кількарічневий висновок,
з лекції, яка тривала небагато, тільки годину. І ми можна зробити наступне, що дослідження повинно продовжуватися. Тому що ми не дійшли ще до остаточної цифри. Треба вшановувати жертв Голодомору кожного року чи річницю, але рівночасно треба науково до того підходити і треба робити аналіз. І сьогодні на підставі цього дослідження, що зробив фактично один чоловік, можна встановити без сумніву, що мінімум жертв Голодомору на території України, це не включає Кубань, це не включає інші території, це є 7 мільйонів жертв. І що можна сьогодні встановити, що з тих 7 мільйонів жертв, принайменше 3 мільйони було дітей. Правда? Так. Якщо ви тільки подумаєте, вглибіться в ці цифри і уявіть собі, чому в Україні є проблеми такі, які навіть сьогодні є. Голодомор спрацював до 21 століття. Я вам дуже дякую за увагу. Будемо вшановувати жертв Голодомору у місяці листопаді разом з Україною. Ще можна одне? Прошу. Я, якщо дозволите, хочу подякувати організатору, а цим організатором є пан Аскольд Ні, Лозинський. пані Оля Воляник є організатор. Вона технічний, а ви ідейний. Ні, вона ідейний. Але хочу сказати, що ми видали до цього дня, так скажемо, до листопада, книжку, доповнену вже з цими документами, про які я вам сьогодні розказував, Голодомор і геноцид, і появилося таке, хай воно в скороченому варіанті, англійською мовою. У мене так виявився один примірник, і цей примірник дозвольте вручити пану Аскольду, бо він навіть у Ukraine Weekly так перекладав мою статтю, так що він працює в цьому плані. Так, дякую. Там його прізвище теж є. Там є, до речі, панство, книжки на продаж. Це є книжка професора Сергійчука з автографом, з всім, то прошу підходити і спілкуватися. Дуже вам дякую.